Тему глобального саміту миру, зокрема формулу миру президента, далі буду обговорювати з Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Доброго вечора, героям слава. Отже, ядерна безпека – одне з ключових питань саміту миру в Швейцарії. За словами експертів, загалом таких пунктів три, адже за ними вже вдалося дійти попереднього порозуміння щодо імплементації української формули миру. А які практичні кроки в нинішніх умовах можна зробити для досягнення ядерної безпеки? Так, дійсно, ядерна безпека – була одним з ключових пунктів формули миру президента Зеленського. І від самого початку роботи формули питання номер один, воно і по порядку з 10 пунктів, першим йшло це ядерна та радіаційна безпека. Ми мали надзвичайно продуктивну роботу протягом всіх цих місяців з нашими міжнародними партнерами. Саме в цьому пункті була створена спеціальна робоча група міжнародна під керівництвом міністра енергетики Германа Галущенка, і ми дуже часто зустрічалися з партнерами для того, щоб, по-перше, оцінити ті ризики, які є, і напрацювати варіанти рішення, щоб все-таки забезпечувати ядерну та радіаційну безпеку не тільки в Україні, в світі. Просто кейс України, особливо окупація Запорізької електростанції, атомної електростанції, вони були найбільш такими наглядними і використовувалися як основа по напрацюванню наступних кроків по забезпеченню ядерної безпеки в усьому світі. Користуючись нагодою, хотілося б подякувати нашим основним партнерам в цьому пункті формули миру, які були співголовами робочої групи і які, в принципі, організовували також всю роботу. Це Чехія, це Японія, Норвегія та Швеція і Франція також. Це країни, які особливо активну участь брали, але також було залучено понад 40 країн, учасників з понад 40 країн, а також представники різних організацій, в тому числі МАГАТЕ. На чому ми зупинилися? Ну, по-перше, те, що сьогодні було озвучено в комюніке підсумковому про те, що ядерна енергетика повинна використовуватися тільки в мирних цілях. І те, що об'єкти ядерної енергетики, ядерні атомні електростанції повинні функціонувати тільки під керівництвом тих країн, до яких вони належать, до суверенної території країн. Тобто в нашому випадку Запорізька атомна електростанція повинна бути повернута під контроль України і функціонувати за принципами МАГАТЕ. І цього вимагається від Росії, це були відповідні рішення і МАГАТЕ приймалися, і такі принципи повинні сповідуватися всіма країнами світу. Це основне якби досягнення. Щодо практичних результатів, практичних підходів, які використовували і робоча група, які сьогодні також і вчора проговорювалися на саміті миру, це напрацювання, внесення зміни, напрацювання нових правил міжнародних по використанню ядерних об'єктів для того, щоб не повторювалися в майбутньому таких ситуацій, як ми зараз маємо в Україні з Запорізькою атомною станцією і з іншими атомними станціями, які завжди в умовах війни, в умовах того, що Росія атакує прицільно енергетику, енергетичну інфраструктуру України, щоб ці станції працювали безпечно і на добробут громадян, а не використовувалися як елемент терору, міжнародного терору. Тому що ми всі розуміємо, що будь-який інцидент на атомних об'єктах, він може мати вплив не тільки на ту країну, де це сталося, а також і на сусідні країни, і взагалі на розвиток такого типу енергетики в світі. У Швейцарії віце-президентка США Камала Харріс заявила про 1,5 мільярда доларів допомоги енергетичному сектору країни та на гуманітарні потреби. Розкажіть нам, скільки піде саме на енергетику і наскільки оці гроші можуть пришвидшити ремонт енергетичних об'єктів, по яких цілить Росія, і взагалі можливо буде уникати тривалих відключень після цих ремонтів? Дійсно, Сполучені Штати Америки від першого дня повномасштабної війни є нашим одним із наших основних партнерів. І на минулому тижні під час
конференції по відновленню України ЮРСІ, яка відбувалася в Берліні, також було оголошено нашими американськими партнерами, що понад 800 мільйонів доларів буде виділено на підтримку енергетики. В результаті чого розпорядження міністра енергетики Германа Галущенка було створено спеціальну робочу групу для координації міжнародної допомоги, куди увійшли також наші партнери з посольства Сполучених Штатів, які представляють також різні відомства, в першу чергу це Міністерство енергетики Сполучених Штатів. І ми на щоденній основі координуємося з ними щодо спрямування, скажімо так, цієї допомоги на основні нагальні потреби енергетики. В першу чергу це підготовка до наступного опалювального сезону, і це і проведення ремонтних робіт, і захист об'єктів енергетичної інфраструктури, і також розбудова нової розподіленої генерації. Тобто по цим основним пунктам ми працюємо зараз з колегами, напрацьовуємо різні варіанти рішень, і сподіваємося, що вже в найближчі дні допомога почне. Ми зорієнтуємося спільно з ними, куди і на що можна буде витрачати ці гроші, і буквально там в наступні місяці вона вже почне надходити в Україну для того, щоб ми максимально могли використати цю допомогу при підготовці до зими. Пані Світлана, хочу розпитати, куди витрачаються інші кошти. На сьогодні вже понад 500 мільйонів євро акумульовано на рахунках Фонду енергетичної підтримки України, створеного за ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка та єврокомісара з питань енергетики Кадрі Сімпсон. Тож, на що йдуть ці кошти? Фонд функціонує вже біля 2 років. Вже навіть понад 2 роки, в березні 22-го був створений, і ми дійсно закумулювали на сьогоднішній день більше 500 мільйонів євро, і ці кошти йдуть в першу чергу на допомогу нашим енергетичним компаніям для того, щоб вони здійснювали необхідні ремонтні роботи, роботи з відновлення. Дуже багато допомоги, яка закупалася через фонд у вигляді обладнання, матеріалів, вже надійшла і вже давно використовується, і використовувалися їх попередній ремонтній кампанії. На жаль, зараз після останніх атак, які в березні почалися, і після нових руйнувань, ми продовжуємо використовувати кошти фонду для того, щоб в першу чергу допомагати нашим енергетичним підприємствам, не дивлячись на форму власності, це і державним, і приватним, для того, щоб вони могли якомога швидше відновлюватися і здійснювати ремонт. І це дійсно велика підтримка наших партнерів, і ми всім дуже дякуємо за їхні внески. Особливо зараз в березні, якби країни почали оголошувати нові суми внесків в фонд, розуміючи, що зараз нам ця допомога максимально потрібна. Це закуповується і спецтехніка для ремонтів, і все необхідне обладнання, починаючи там від трансформаторів до проводів, кабелів і всього, що потрібно нашим компаніям для ремонтів. Пропоную поговорити і про наболіли графіки відключення. Саме от скільки електроенергії сьогодні імпортують в Україну? Якщо, наприклад, чи можливо таке, щоб збільшити обсяг імпорту, і чи такий інструмент допоможе відмовитися від відключень? На сьогоднішній день у нас дозволений імпорт в об'ємі 1,7 гігаватт, і там, дивлячись від ситуації зі споживанням, кожного дня об'єм цього імпорту може бути різним, але ми, на жаль, зараз використовуємо практично весь обсяг дозволеного імпорту, тому що в нас дійсно в системі дефіцит, і навіть цього об'єму не вистачає для того, щоб покривати все споживання, тому доводиться застосовувати графіки відключень. Ведемо зараз активні переговори з нашими партнерами щодо підвищення можливостей імпорту, і дуже сподіваємося, що до опалювального сезону там більше 2 гігаватт у нас буде, тобто це плюс 300-500 мегаватт, це також якби такий суттєвий об'єм, але, на жаль, навіть цього не вистачає для того, щоб в даній ситуації покривати все споживання. Хоча кожного дня різна ситуація. Допустимо, сьогодні не застосовувалися графіки відключень, але кожного дня ситуація змінюється, на жаль. І на завершення нашої розмови. Розкажіть, чи не виникає нині нестачі людей чи ресурсів на ремонтах енергетичних об'єктів, і які загалом труднощі з відновленням як у прифронтових, так і тилових територіях? У прифронтових зрозуміло, що це обстріли, а у тилових?
Так, ми, чесно кажучи, постійно намагаємося, от у нас вже такий великий достатньо досвід здійснення ремонтів. На жаль, енергетика від практично від перших місяців війни є одним з основних об'єктів атак росіян. І ті пошкодження, які ми маємо, вони якби стимулюють нас до того, щоб кожного разу шукати нові підходи, які би допомагали пришвидшувати відновлення і ремонтні роботи. Що стосується людей, персоналу, енергетиків, звичайно, інколи відчувається нестача, але ми використовуємо такий підхід, що якщо потрібно на якомусь об'єкті там терміново проводити ремонтні роботи, то залучаємо колег із інших регіонів, тому намагаємося якби цей процес координувати так, щоб вистачало саме в тих місцях, в тих регіонах енергетиків для ремонтів, які найбільше цього потребують. Звичайно, прифронтові регіони знаходяться під постійними обстрілами, і там робота енергетиків, якби вона більш складною є. Тилові регіони, ну, ми ж з вами бачимо, що не дивлячись на те, чи це прифронтові регіони, чи тилові, ворог прицільно атакує об'єкти енергетики по всій Україні. Тому стикаємося з проблемами того, що потрібно здійснювати ремонт одночасно на дуже багатьох об'єктах. Пані Світлана, я дякую за ваш час і за ваші відповіді в нашому ефірі. Це була Світлана Гринчук, заступник міністра енергетики України.